добре, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 9 годину. Мене звати Ольга Сас. Пожежа у військовій частині на Львівщині. Один офіцер загинув, в іншого опіки, він у лікарні. Займання сталося сьогодні в гарнізоні о 5-й ранку в частині, що дислокується у селищі Старичі Яворівського району, повідомила прес-служба командування сухопутних військ ЗСУ. Вогонь вже погасили, встановлюють причини та обставини події. Один український військовий отримав поранення попередньої доби на Донбасі. Окупанти 14 разів відкривали вогонь із заборонених Мінськими угодами мінометів 82-го калібру. Атакували також із БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під ворожими обстрілами опинилися захисники Кримського, Луганського, Новотошківського, Новомихайлівки та Лебединського. Піротехніки ДСНС продовжують розмінування в районі розведення сил на Донбасі. Зокрема, біля населених пунктів Богданівка-Петрівське, що на Донеччині. У вихідні сапери обстежили майже 3 гектари території, вилучили і знешкодили 40 вибухонебезпечних предметів. Усього за попередній тиждень очистили понад 12 гектарів. Для проведення таких робіт від ДСНС залучені 4 піротехнічні розрахунки – це 20 людей та 8 одиниць техніки. Новий законопроєкт про особливий статус Донбасу розроблятимуть за результатами саміту в нормандському форматі. Документ писатимуть спільно Офіс президента, парламент та представники громадськості, повідомив голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Він наголосив, що депутати мають ухвалити новий закон протягом 11 днів після зустрічі четвірки, адже попередній втратить чинність у грудні. Нагадаю, зустріч лідерів України, Франції, Німеччини та Росії відбудеться 9 грудня в Парижі. Катери, захоплені росіянами в Керченській протоці рік тому, передали Україні. Йдеться про судна «Нікополь», «Бордянськ» та «Яникапу». Напередодні їх у супроводі російської берегової охорони вивели з Керчі у нейтральні води. Там їх забрали до українських портів 3 наших буксири. Міноборони розглядає повернення кораблів не як акт доброї волі, а як виконання Росією травневого рішення Міжнародного морського трибуналу, зазначив міністр оборони Андрій Загороднюк. Незабаром катери мають прибути в Одесу, фахівці перевірять, у якому вони стані. А вже в четвер у Гаазі відбудуться перші слухання арбітражного трибуналу щодо захоплення Росією цих суден та 24 моряків. Було успішно розпочато процес щодо передачі наших катерів. Все відбувається відповідно плану. Наразі катери відправлено до материкової частини України. Двоє саперів, поранених під час вибухів на військових складах Балаклії, одужують, повідомили лікарі. Ще один 24-річний військовий перебуває в опіковому центрі. Стан стабільно тяжкий. У нього вражені 20% тіла. Нагадаю, 15 листопада під час утилізації залишків боєприпасів на Балаклійському арсеналі загорівся один з реактивних двигунів. За ним рвонули ще 20. На місці загинули двоє саперів – прапорщик Дмитро Мовчан та старший солдат Денис Ярмак. Напередодні в лікарні помер третій військовослужбовець – 43-річний водій-сапер з Олександрії. Постраждалі, які були в Балаклії, в нашому центрі знаходяться двоє хворих. Один з поверхневими опіками обличчя та тулуба, близько 3%, інший з забоєм ліктєвого суглобу, стан їх задовільний. Один хворий знаходиться в лікарні з невідкладної медичної допомоги, лікарня номер 4, стан його середньої важкості. У мене зараз психолог, я зараз з ним спілкуюся, працюю. Що з рукою, скажіть, Олександр? Все нормально, все хорошо. Як ви себе чувствуєте? Хорошо, все хорошо, жив-здоров. На хабарі погоріли правоохоронці Донеччини. Працівники Краматорського відділу поліції під час обшуку містянина знайшли канабіс. І щоб зам'яти справу, вимагали 2000 доларів. Половину грошей взяли одразу, а решту чоловік мав переказати поліцейським на картку. Після отримання другої частини хапуг затримали. Тепер копам загрожує до 10 років ув'язнення. У Рівному водії маршруток відмовилися безплатно вести дітей Героя Небесної Сотні. Щоб потрапити додому, 10-річній дівчинці та її молодшому братикові довелося простояти на вулиці 1,5 години. У них не було грошей, лише посвідчення членів багатодітної сім'ї. Чи мали право відмовляти школярам у проїзді, дізнавалися наші кореспонденти.
І ми стоїмо, ждемо маршрутку, тут того вже було холодно, темно, вже було дуже темно. На цій зупинці в Рівному 10-річній Софії та її 7-річному брату Артему довелося простояти більше як півтори години. Водії відмовлялися вести дітей. Приїжджає перша маршрутка. Вона просить, чи можна по посвідченню. Нам кажуть, ні, не можна. Ну, як понятно, ми знову встали, ждемо. Друга маршрутка приїжджає. Ми стоїмо, підбігаємо до маршрутки і кажемо, можна по посвідченню? Ні, не можна. Третя. Софія і Артем – діти Героя Небесної Сотні. Їхній батько Валерій Панасюк загинув від снайперської кулі в Києві під час Революції Гідності. Вдова виховує 4 дітей. Каже, держава надала сім'ї пільги як родині загиблого ветерана війни, тож діти мають право на безкоштовний проїзд. Та скористатися цим складно. Мені видали посвідчення як родина загиблого, а дітям надали просто довідку, що вони належать до родини Героїв Небесної, до родини загиблих ветеранів війни. Ось так. Коли діти їздили з цією довідкою, да, не кожен водій брав. Про інцидент жінка розповіла у соцмережах, а вже наступного дня у зв'язку з цим випадком у міськраді зібрали комісію. Викликали й перевізників. Обпитав своїх водіїв, то саме, він стає на коліна, молиться, просить, каже, що це є, що такого інциденту не було. Ніхто з перевізників так і не зізнався, чиї підлеглі відмовили дітям. Конфлікти ж між водіями і пільговиками у Рівному – не рідкість. Виходимо. А я не вийду. Виходимо. А я не вийду. Вилетиш, дійсно, я тобі сказав. Людей, які мають право на безкоштовний проїзд, у місті майже 60 тисяч. Перевезення пільговиків має компенсувати держава. Держава – не копійки. Це сугубо наша ініціатива. От. Втрачаючи гроші, ну, але тим не менше, ми пішли на це, взяли зобов'язання і ми це виконуємо. Не всі водії добросовісні. Зняти напруження між пасажирами та водіями маршруток можна шляхом монетизації пільг, кажуть профільні чиновники. Але в Рівному через брак коштів від цього відмовилися. Після інциденту з дітьми Героя Небесної Сотні перевізникам рекомендували встановити камери відеонагляду в салонах маршруток. Водії, які безпідставно відмовляються перевозити пільговиків, тепер сплачуватимуть чималі штрафи. У жовтні цього року їх збільшили до 850 гривень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівне. Посадовців Харківської міськради підозрюють у привласненні понад 5 мільйонів гривень, призначених для ремонту доріг. За даними СБУ, протягом 2016-2018 років керівництво одного з департаментів незаконно реалізовувало асфальтову крихту, що залишалася після відновлення автошляхів. Пропонували її своїй же фірмі в 5 дешевше за ринкову ціну. Потім продавали вже за реальною вартістю. Так спритники вторгували майже 5,5 мільйонів гривень. Підозри оголосили двом чиновникам. Під час заміни асфальтного покриття керівниками одного з департаментів допущено розтрату. А саме шляхом передачі підряднику асфальту за заниженою ціною та завдано збитків територіальної громаді на суму понад 5 мільйонів гривень. Це, ну, не сказати, що більшість, але дуже великий об'єм вулиць міста Харкова. Це більше, ніж 30 договорів, які укладалися департаментом. Нелегальний видобуток вугілля викрили на Донеччині. Влаштували оборудку 6 чоловіків з Києва, Покровська і окупованого Єнакієвого. Під їхнім керівництвом 30 гірників цілодобово працювали на території закритої шахти. Паливо збували за підробними документами. За півроку ділки продали майже 2,5 тисячі тонн. Збитки для держави сягають 8 мільйонів гривень. У черкаських лікарнях уже місяць, як недужим, перестали видавати хліб. Так медзаклади намагаються заощаджувати, щоб бодай якось пригодувати хворих. Адже в середньому в день на одного пацієнта лікарні виділяють не більше, ніж 10 гривень. Подробиці далі. Полудень. У першій міській лікарні готуються до обіду. Харчування для пацієнтів тут триразове. Старша дієтсестра терапевтичного відділення показує меню. Розповідає, треба вкластися в 10 гривень на день. Для всіх був суп перловий, так? На обід у нас йде суп гороховий. Для інвалідів йде каша гречана протерта для діток з м'ясом. Тобто там докладується окремо порціонно 100 грам м'яса. Та навіть на ці гроші годують непогано, запевняє Микола. Каже, єдине, чого бракує – це хліба. Уже місяць в лікарні його не видають, тож доводиться купувати самому. Я чорний більше полюбляю. Це син у мене білий, то він думає, що це. Я йому кричу, всі все время мені чорний привезли.
Директор лікарні пояснює, така ситуація склалася через брак фінансування. Майже на 400 пацієнтів на місяць виділяють загалом 60 тисяч гривень. Весь цей час годували хворих переважно за рахунок спонсорської допомоги, але й вона вичерпалася, тож видатки на хліб довелося скоротити. Ті, хто от надавали нам допомогу перших півроку, значить, по овочах, там, по крупах, ну, ці люди чують. Осінню склалася така ситуація, що спонсорська допомога припинилася в тому обсязі, що нам надавалося. І ми вимушені закупати за бюджетні кошти картоплю, овочі, крупи. І схожа ситуація в усіх 6 лікарнях, запевняють у департаменті охорони здоров'я. Цьогоріч держава виділила на них лише 200 мільйонів гривень, ще 200 дало місто. Майже всі ці гроші пішли на енергоносії, зарплати, закупівлю медикаментів. Харчування ж у лікарнях фінансувалося за залишковим принципом. На нього зосталось трохи більш ніж 1,5% від загальної суми. З 1 січня приходить медична субвенція в розмірі 55 мільйонів на 3 місяці для міста Черкаси. І нам додатково потрібно, щоб ми от в теперішніх цифрах жили і функціонували, ще 90 мільйонів вийняти з міського бюджету. Від 1 квітня державної медичної субвенції взагалі не буде. Лікарні фінансуватимуться коштом Національної служби здоров'я. Чи вистачатиме тоді грошей на харчування хворих, наразі теж невідомо. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. На Рівненщині місцевий житель взявся допомагати професійним рятувальникам і робить це на власній пожежній машині. Старенький ЗІЛ придбав на сімейні заощадження і вже перевірив автомобіль у вогні. Більше розкажуть мої колеги. Це стареньке спецавто В'ячеслав Ніколайчук знайшов на місцевому підприємстві. Придбав, відремонтував і встановив пожежне обладнання. За власний кошт так само було придбані ці всі пожежні рукави. Нині чоловік рятує від вогню домівки односельців. Автівка вже пройшла бойове хрещення. На пожежу в рідному селі В'ячеслав Ніколайчук примчав ще до приїзду професійних рятувальників з району. Між Сарнами і нашою сільською радою розташований залізнодорожний переїзд. При виїзді пожежного автомобіля він не має переваги на переїзді, який є закритий в той період. А це все це хвилини. І практично, коли автомобіль пожежний із Сарненського ДСНС доїжджає до нашого чи сусіднього населеного пункту, він приїжджає вже на згарище. Воно ж горілося, тому що як бій не те саме, воно все кидався все на цю хату. То добре, що приїхав той нас сельчанин. Щоб загасити пожежу, В'ячеславу довелося вилити 2,5 тонни води. На пальне пішла ще майже 1000 гривень. Усе з власної кишені. Нині на виклики він виїжджає сам. У рідному селі мріє зібрати однодумців і створити повноцінну команду рятувальників. Свою пожежну автівку завжди тримає на поготові. Він є заправлений як по паливно-мастильних матеріалах, і так і з водою. 2,5 тонни на постій заправлених. Чоловік працює землевпорядником, а щоб здійснити свою дитячу мрію, закінчив спеціальні курси для вогнеборців-добровольців. І от місцеві пожежні команди, добровольці, вони допомагають, тому що час слідування до сіл є великим, і розповсюдження пожежі є швидкою. На Рівненщині 70% пожеж виникає саме у віддалених селах, кажуть рятувальники. Інколи професійні вогнеборці прибути вчасно туди просто не встигають. Мальта Кривя, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Рішення заморозити військову допомогу Києву надійшло безпосередньо від президента США Дональда Трампа. Про це заявив заступник держсекретаря Девід Хейл на слуханнях у Конгресі. За його словами, працівникам адміністративно-бюджетного управління повідомили про цю вказівку у липні. Інші дипломати розповіли, що в обмін на фінансування американський президент вимагав від Володимира Зеленського оголосити про розслідування справи Джо Байдена в Україні. Саме через це проти очільника США розпочали імпічмент. Європейський Союз розкритикував парламентські вибори в Білорусі. За офіційними даними, активність громадян становила понад 70%. Утім, міжнародні спостерігачі заявили, що цифри завищені. Експерти ОБСЄ зафіксували низку порушень, зокрема, заборону мітингів і необґрунтовану відмову у реєстрації кандидатам від опозиції. В ЄС кажуть, Білорусь втратила шанс провести волевиявлення за міжнародними стандартами і закликають владу до виборчої реформи. Утім, президент Олександр Лукашенко в день голосування заявив, думкою Брюсселя не переймається.
Мініатюрний рукопис британської письменниці Шарлотти Бронте продали на аукціоні в Парижі. За лот вторгували 780 тисяч євро. Манускрипт викупила спільнота шанувальників творчості Бронте. Його передадуть у музей на батьківщині літераторки. Цей примірник письменниця створила власноруч ще в підлітковому віці. Здавбільшки він із сірникову коробку. Називається «Журнал для молоді» і містить три твори юної Шарлотти. У британському графстві Східний Сасекс влаштували перегони на собачих упряжках у Багнюці. Хто не побоявся брудної боротьби, дивимося далі. 150 команд з 15 країн, понад 200 чотирилапих спортсменів. Тут і сибірські хаски, і маламути, і гренландські собаки. Усі професіонали, представники їздових порід, витривалі й сильні. Їхні господарі запевняють, для таких песиків робота в упряжці – задоволення. Головне, щоб собакам подобалося. Їм потрібно багато бігати, кудись енергію дівати. Звичайні прогулянки в парку замало. Чотирилапі однозначно в захваті. Спортсмени іноді теж, якщо не бояться багнюки. Змагаються учасники в різних категоріях, залежно від кількості собак в упряжці. Їх може бути восьмеро, шестеро, четверо чи двоє. Є окремий заїзд і для соло-спортсменів. Власник може їхати за своїм собакою на велосипеді або й бігти з повідцем. Усі долають дистанцію у 5 кілометрів. Мед переміг у найпрестижнішій категорії з чотирма собаками в упряжці. Каже, своїми скакунами дуже пишається. Мене просто розбирає гордість за моїх песиків. Вони так старалися. Я просто на сьомому небі від щастя. Ми багато років тренувалися, тож переможна мить дуже зворушлива. Радощем від розваги на заваді не стала навіть погода. Кілька днів маршрути для перегонів поливали дощі. Та за словами учасників, багнюка лише додає екстриму. Було дуже вогко і брудно. На фініш ми прийшли всі в багні, з голови до п'ят. Добре, що взяли з собою, що перевдягнутися, але це надзвичайно весело. За самопочуттям чотирилапих пильно стежать ветеринари. Усіх перевіряють перед початком змагань і на фініші. Організатори події жодного фінансового зиску не мають, тож грошові призи не передбачені. Головна винагорода для переможців – позитивні емоції. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». У Тунісі в пустелі Сахара проводять фестиваль техномузики. Влаштували його на місці зйомок кіносаги «Зоряні війни» біля міста Таузар. Там нині живуть берберські племена. Уперше захід відбувся 5 років тому. Зараз фестиваль відродили, щоб принадити туристів. Нехай цей день мине у вас в ритмі улюбленої музики. Я бажаю вам гарного настрою і передаю слово моєму колезі Олександру Васильченку. Він в цій студії працюватиме о півдні.